Він знаходиться лише за один крок до того, аби представляти Україну на Євробаченні 2024. Він зачаровує своїми піснями. Він закохує в себе фанаток. Він – один з представників нового шоу-бізнесу, який стрімко розвивається. Він як так. Мирослава Мандзюк провела відверту розмову зі співаком. І дізналася про всі труднощі, які траплялися з ним на шляху до успіху. Познайомилася з коханою артиста і довідалася – на що, як так, готовий піти заради неї. Дивіться зараз, як так, інтерв'ю, яке не залишить байдужим нікого. Як так у 18 років стати одним з найпопулярніших співаків країни? Запитаємо у співака, як так, він вже на підході. Спіймати виконавця поміж турами для нас виявилося ще тим квестом. Адже публіці так полюбилися його пісні, що у «Як так» концерт за концертом із повними аншлагами. А кліпи набирають десятки мільйонів переглядів на Ютубі. Впевнені, що «Порічку» у виконанні «Як так» і «Коли» чули і ви. Золота «Порічка», щастя «Порічок», тою квіткову стрічку. Під псевдонімом «Як так» виступає 18-річний юнак Ярослав Карпук із селища Стара Вижівка на Волині. Змалечку знав, буде співаком попри все. В садку я завжди співаю, всі там до мене дивилися, хлопали. Так само в школі там було. Найбільшою підтримкою його таленту в дитинстві були дідусь та бабуся. Та коли онук сказав, що хоче обрати співсправою свого життя, ті взялися за голову. Мене дід з бабою, вони музиканти професійні, от, викладачі. Ну, вони мене навчали музики, вони взагалі дали мені любов до музики. Вони не хотіли, щоб я там був теж музикантом. Вони, як вони кажуть, знають, який це хліб. От, ну, хочуть сказати серйозніше. Наприклад, як батьки, які працювали держслужбовцями. Хлопець розумів, це точно не його шлях. Ну а рідним, врешті-решт, нічого не залишилося, як змиритися. Далі десятки пісенних конкурсів і практично всюди призові місця. Нині Ярослав дистанційно навчається в Академії естрадно-циркового мистецтва у Києві. Ти, ну, реально вже дуже успішний співак. Дякую, і тоді питання, ну, навіщо тобі ще та освіта? Чи не думав ти про те, а можливо, воно мені й не потрібно, можливо, я залишити? Я поступив ще до того, коли був «Як так» взагалі, і тільки приїхав в Київ, і освіта треба, насправді, щоб розуміти свій голос там правильно. Дуже багато концертів, і треба ж якось себе тримати в тонусі. Насправді ж цих концертів могло б зараз і не бути. Адже старт кар'єри «Як так» припав на перші дні повномасштабного вторгнення. Ти почав випускати кавери на початку лютого 22-го року, так? Як ти казав, тебе один вийшов 3 лютого, і другий планувався 24-го. Ну, такий, м'яко кажучи, важкий час для початку кар'єри. Чи не було тоді думки, а можливо, не варто? Точно не було. Я ніколи там не падав духом. Я завжди там, ми ходили, я там якісь там вікна клеїли скотчем, я там грузили в якісь на блокпости мішки з піском. От. І потім я просто сидів вдома, я грав, співав під гітару. Звісно, собі було страшно, звісно, страшно. Потім поняв, що якщо не зараз, то коли? Треба максимально підтримувати і розвивати нашу музику, і треба робити. Авторські пісні миттю розліталися, і з кожною наступною любов слухачів тільки збільшувалася. Та всі, хто дивиться зараз на нього і думає, що життя артиста – це суцільна казка, Ярослав спішить розчарувати. Авторські пісні миттю розліталися, і з кожною наступною любов слухачів тільки збільшувалася. Та всі, хто дивиться зараз на нього і думає, що життя артиста – це суцільна казка, Ярослав спішить розчарувати. Це так солодко звучить: слава, популярність, гроші, особливо час війни. Ох, як їх та так і близько немає. От. Праця, зарядженість, недоспані ночі, в автобусах, в машинах, куча репетицій, куча людей, яких звали, та вчися тут в університет культури 15 років, потім туди, потім туди, потім туди, потім не зможу буде співати, і все. Ти зламав систему, так? Цих всіх інструкцій, які тобі давали з різних боків. Напевно, треба просто слухати себе, а не людей, які тебе не вірять.
Або ж слухати людей, які вірять у тебе понад усе, як кохана співака Аліса, яка нині є його менеджеркою. Разом вони вже майже 3 роки. Як ви познайомилися? Ну, ми були знайомі з самого дитинства. Ми ж з нами СНТ, наші баки знайомі. От. І я знав, що я така дівчина. От. Вона мені не дуже подобалася спочатку, як і я їй. Бо я ж там, типу, співав. Вона вважала, що я спіймав зірку, як ти казала. От. А потім був один момент, була шкільна дискотека. Я, звісно, її крутив з хлопцями. І ну, прийшла одна дівчина, і тоді все понеслося. Це твої єдині такі серйозні стосунки, які в тебе були? Ну так. Да. А ти романтик? Раніше, ну, коли ще ми в Києві жили, там півроку до війни, я був в общазі, там фінансів не було взагалі. У мене там було 500 гривень десь там на карточці, в кармані. Ну, я купив за ті 400 гривень і букета здорового, а на ті 100 гривень я собі ще якось пропетляю. Так що, ну, десь, напевно, глибині душі такий. Я знаю, що Аліса старша від тебе на 2 роки. Чи у вас це викликало колись дискомфорт у стосунках? В перший час мене викликало. Я боявся осуду людей, що скажуть люди, що всі там, типу, будуть. Але потім, я думаю, байдуже вже. Кохання сильніше за все. І навіть за витівки прихильниць співака. Бували навіть драки дівчат в перших рядах. Коротше, концерт. І я співаю пісню, і тут бачу, прям починається заміс, називаємо це так, між 2 дівчатами. І що ж, я підходжу, я співаю, і кажу, дівчата, ми будемо дивитися концерт трохи, а не якось їх зупинив, кажу, станьте туди, ви туди, і просто дивіться концерт. Та буває дуже різне. Більше про це різне дізнаємося у грі «Було, не було». Отже, забувати слова пісні на сцені. Класика. І як вдалося викрутитися? Всі разом. Боятися вийти на сцену. Відчували великий сором перед батьками за якийсь вчинок? Та чудив я. За який найбільше соромно? За те, що можна розказувати? Чи те, що не можна розказувати? Ну, колись мене спинили поліція, коли я не мав права, взяв їхню машину. І от мені тоді було дуже соромно. Напевно, причина для такого вчинку була вагома? Їхав до дівчини десь зимою вночі мінус 20, без прав, без нічого. Прекрасно. Кохана вчинок зацінила, а батьки пробачили. Та цікаво і про інші витівки почути. Випити дуже багато алкоголю, щоб на ранок не пам'ятати, що було. Вкрасти щось у магазині. На жаль. Десь коли був малим, та що, якийсь сочок, може, якісь жувачки. Набити тату. Не хочу. Бажання припинити кар'єру. Маю надію, що не буде. У найближчий час так точно, адже виконавець набирає обертів і претендує поїхати від України на Євробачення 2024. Сьогодні ввечері вже фінал «Нацвідбор», тож в тебе є можливість закликати і наших глядачів, щоб вони голосували і підтримували тебе. Народ, дуже надіюся на вашу підтримку. Я від цього стараюся завжди зробити все можливе, щоб було дуже круто, щоб було красиво. І тільки надіюся на вас, на вашу підтримку, на ваші голоси, все буде в дії. Дякую за це інтерв'ю і бажаю тобі пройти і представити Україну на Євробаченні. А навіть якщо це так не складеться, то завжди пам'ятати, що все в нашому житті відбувається в потрібний момент. І це інтерв'ю також. 100%. Дякую. Дякую тобі.